Вечір добрий. Ми завершуємо інформаційний тиждень. За подіями його останнього робочого дня стежили наші кореспонденти. Вінничан захищатиме спецбатальйон. Райдуга може завалитись. Подільські писанки погламурнішали. Міліція кличе добровольців у Вінницю у батальйон спеціальної патрульної служби особливого призначення. Його завдання – захищати громадський порядок та спокій. Начальник МВС області Олег Школьний запевняє, потреба у спецзагоні виникла через нестабільну ситуацію в країні. Зараз у міліції визначаються, де він буде базуватись. Для початку добровольці будуть забезпечувати громадський порядок у Вінниці та навколишніх населених пунктах. Але у разі загострення ситуації чи проведення спецзаходів батальйон використовуватимуть у найбільш екстремальних зонах. Вступити до Вінниці закликають міцних чоловіків до 35 років. Зарплату обіцяють 2-2,5 тисячі гривень. Що нам треба вияснити, щоб більше не треба знову було надіти маску. Батальйон буде мати порядка 200 чоловік. Перевагу у набір до цього підрозділу ми будемо надавати особам, які мають певну військову підготовку. Це буде військовий підрозділ, фактично, із всіма атрибутами військового підрозділу. Тобто це своя структура, свої завдання, принцип одного керівництва. Оборонятись Вінниччина готується не на жарт. У кожному населеному пункті від райцентру до найменшого села створять рятівні батальйони, так звані сили швидкого реагування. Ініціативу обласним депутатам озвучив голова держадміністрації Анатолій Олійник. Він же керівник штабу територіальної оборони. Формування діятимуть у особливий період, захищаючи вітчизну від зовнішнього агресора, сказав губернатор, але не поточнив, хто їх фінансуватиме. Ця схема буде передбачати в кожному населеному пункті на чолі з сільським головою. Якщо сільський голова ненадійний, вибачте, там буде відповідна особа авторитетна, патріотично налаштована, яка буде умовно керівником відділення чи командиром відділення. Відповідно, він буде мати 5-10 чоловік, які готові стати на захист нашої території. Ці люди будуть обліковані, вони будуть мати відповідно цілодобовий мобільний зв'язок, вони будуть попереджені про те, що в будь-яку хвилину може бути дзвінок. За це будуть відповідати відповідальні працівники райдержадміністрації, районних рад, кожен буде мати відповідно одну сільську раду для того, щоб ми в будь-яку хвилину на протязі однієї години могли організуватися і отримати певні інструкції, як діяти далі. Прикордонники посилили контроль за росіянами, які їдуть в Україну через можливі провокації та терористичні акти на вихідних. Про це повідомила українська Держприкордонслужба. Особливо прискіпливо наглядатимуть за пунктами пропуску на україно-російському кордоні та на межі адміністративного кордону з Кримом. Об'єктами уваги стануть молоді і середнього віку чоловіки, які подорожують невеликими групами. Загалом іноземцям, у тому числі і росіянам, прикордонники радять поки що відмовитися від поїздок в Україну через антитерористичну операцію, яка триває на її території. Глава МЗС Росії таке рішення обурило. Він назвав його дискримінаційним та недоступним. Дружнім, в той час як євроспільнота визнана виправданим. Україна в нинішній час зіткнулася з потужним викликом для своєї безпеки і серйозною загрозою суверенітету та територіальній цілісності. В таких умовах обмеження на свободу пересування дозволені зобов'язаннями ОБСЄ і міжнародними стандартами, якщо вони адекватні та вкрай необхідні. Вінницька концертна зала «Райдуга» в аварійному стані. Капітальний ремонт будівлі запланували на цей рік. Місто та область минулоріч домовились зробити це разом. Втім, тепер депутати облради вирішили зекономити. Грошей на реконструкцію найбільшої в області концертної зали не дали. «Райдуга» вміщує майже 2000 глядачів, а востаннє ремонтувалась 27 років тому. Вадим Потатуєв далі. Вінницька «Райдуга» руйнується. За 27 років кіноконцертна зала жодного разу не ремонтувалась. Більш-менш нормальний її вигляд працівники закладу підтримують за власний кошт. Але ремонтувати споруду треба капітально. Архітектори підрахували, потрібно 9 мільйонів гривень. Минулоріч області місто домовились фінансувати роботи 50 на 50. Тепер питання винесли на сесію облради. Депутати більш години сперечались, дати чи ні гроші на ремонт «Райдуги». Але при цьому детально в ньому не розібрались. Виборці нас розуміють.
якщо ми 3 мільйони гривень в кислий час, коли є зовнішні і внутрішні виклики, скеруємо зараз на реконструкцію райдуги? Мова йде про перерозподіл того вільного залишку коштів, який був у минулому році і стосується спеціального фонду, спецфонду капітальних видатків. Тому я дуже просив би, проблема є, кожної своє різне бачення, але давайте ми все-таки фахово будемо розуміти відмінність того питання, яке ставиться. Тому що ці питання, які ми розглядаємо по райдузі, комплексу, він взагалі не має ніякого відношення до тої проблематики, яка стосується обмеження субвенцій. Все роботи, які не потрібно негайно нам привезти, іначе як на спорудах нам просто завалиться. І нам необхідно буде шукати не 6 і 3, а шукати 33, а то і більше. 35 мільйонів чи 30 виділити зараз на реконструкцію. Я не думаю, що він прямо сьогодні валиться. Нічого не потрібно, просто потрібно ось рукою впертися пальцем і все. Це залізо, яке підтримує несучу конструкцію, і воно достатньо в критичному стані. Зверху, виходить, ось тут на цьому секторі, да, вже сидять люди. Зрештою, обіцяні мільйони залишили в казні. Пообіцяли подумати про кіноконцертну залу пізніше. Руйнується несуча конструкція. Руйнується устаткування залу. Ми можемо взагалі йому нічого не робити. Абсолютно. Можна його знести, можна взагалі про нього забути. Але постане питання на той день. Хто це зробив і як посмів? І чи варто було закрити очі на те, щоб один з найбільших майданчиків, який використовується і областю, і містом, просто на ньому поставлений хрест. Однак в мерії від своїх планів вирішили не відмовлятись. Ремонт розпочнуть навіть без підтримки області. Він все-таки збудований по унікальному, тобто індивідуальному проєкту. Це, як на принципі, споруда, яка окремо будувалася, і таких споруд в нашій державі немає. Працювати райдуга почне у середині травня. Вінничани із нетерпінням чекають нових концертів та сподіваються, зала не припинить своє існування. Звісно, потрібні прекрасні концерти проводяться. Широкий асортимент, але хотілося б ще більше. Вінничанам, я думаю, він потрібен. Але я думаю, що потрібна якась реконструкція така дієва. Сьогодні експерти оцінюють стан райдуги як критично задовільний. Кажуть, як не взятись за її реконструкцію сьогодні, згодом вже не буде, що ремонтувати. Вадим Кондратуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Це ще не все. У другій частині випуску ми розкажемо про таке. Чергу до лікаря онлайн. Святити Пасху пішки чи на транспорті? Нова система прийому пацієнтів запрацювала в 3-й міській лікарні, в її амбулаторно-діагностичному центрі. Тепер там під кабінетами черг немає, хіба що одна-дві людини. Сьогодні це єдина лікарня у місті, де записуються до вузьких спеціалістів в режимі онлайн. Як вона працює і чи оцінили нововведення самі пацієнти – у матеріалі далі. Анжела Васильівна сьогоднішнім відвідуванням лікарні задоволена. Вона випробувала нововведення. На прийом записалась через інтернет. Каже, стати в онлайн-чергу їй допомогла донька. Це мені дуже було зручно, тому що в мене часу мало для цього. Ось, і я вже знала свій час, прийшла в назначену годинку і все без затрати лишнього часу. Зітхнули з полегшенням і лікарі амбулаторно-діагностичного центру лікарні номер 3. Їхній робочий день тепер розписаний по годинах. Вони чітко знають, хто коли прийде і скільки часу знадобиться на консультацію. А відтак ніяких нервів. І найголовніше – черг під кабінетами. Саме для цього і організували електронний запис пацієнтів. Спочатку ми працювали по старинці. Люди приходили, коли їм було зручно, коли вони могли прийти. І тут в нас була завжди велика черга, завжди людей було досить багато під кабінетом. А дивлячись на те, що це люди хворі, і вони, звичайно, трошки і знервовані, і збуджені, то у нас були проблеми. Зараз ми просто, як і наші хворі, так і ми просто з полегшенням вздихнули, тому що зараз у нас зовсім інша система. Записуються в чергу до спеціалістів на сайті лікарні. За словами головного лікаря Дмитра Фустаковського, розібратися просто. Головне – уважно читати та вносити свої дані. Якщо, скажімо, людина хоче записатися на 9-ту годину ранку, а на цей час вже хтось на прийом є, то фізично не буде технічної можливості це зробити. Можна буде зробити інший час або іншу добу так само на 9-ту годину. Тобто дублювання не передбачено. Зв'язок з пацієнтом тримають медичні реєстратори. Вони цілодобово
добово відстежують ситуацію на сайті. Там видно все – порядок черги та присутність лікарів. У разі форс-мажору телефонують і повідомляють людям, аби не прив'язувати їх до комп'ютера. Ми записуємо на листочку консультації лікаря і відносимо, щоб він знав, що в нього на такий час є запис. І також, якщо людина вже у нас була, говоримо іншому реєстратору, він шукає карточку. Система надійна, запевняють медики. Вся інформація зберігається на українських серверах і дублюється в сховищах різних країн світу. У перспективах – запровадити спілкування з пацієнтами через інтернет. І мова не про дистанційне лікування. Це недопустимо, говорить Дмитро Фостаковський. Цілі інші. Це робиться для того, щоб наші пацієнти не шукали на різних непрофесійних ресурсах відповіді на ті питання стосовно свого здоров'я, які їх хвилюють, а спитали в лікаря, який є професіонал, який відповідає за цього пацієнта. Сьогодні амбулаторно-діагностичне відділення обслуговує майже увесь лівий берег Вінниці, а це понад 150 тисяч людей. Нову систему запису поки що оцінили не всі, тож записують пацієнтів і по старинці. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Вчорашній день у Вінниці відзнаменувався бійками. Спочатку під стінами облдержадміністрації, а потім і на вході в мерію. Сюди прийшло порядка 40 десятків людей під проводом Юрія Павленка. Між самопроголошеним трибуном і активістами громадських формувань, що блокували двері, виникла штурханина. Сьогодні Юрій Павленко заявив, її спровокували захисники мерії. Так це чи ні, з'ясовувала Лариса Бондар. Самопроголошений народний трибун Юрій Хорт вирішив люструвати міську владу. Вчора разом із соратниками намагався вручити відповідну резолюцію чиновникам. Але до мерії натовп не пустили громадські формування, які постійно патрулюють місто. Згодом зав'язалася бійка. Розпочалася така потасовка, коли Хорт витягнув балончик з сльозогінним газом і спробував його застосувати. Після того почалася така постановка. Тобто були вжиті заходи щодо припинення з боку зазначеної особи використання спецзаходів безпосередньо серед, як кажуть, людей. Наявність балончика із сльозогінним газом Юрій Павленко не заперечує, каже, купив ще до початку революції. Я завжди ношу з собою засоби самозахисту. Ось, і, власне кажучи, це була ситуація, коли потрібно було його тримати в руці, тому що щось могло там статися. Хорт переконує, що в конфлікті він не винен. Бійку розпочали опоненти, аби перешкодити його діям. Тим часом у міській владі кажуть, події, пов'язані з Хортом, чомусь постійно потрапляють у російські новини. Іде загострення на сході. Значить, відповідно, тут чомусь появляється Хорт і чомусь російські канали знімають і показується картинка для міста Вінниці. Будь-які зв'язки з Росією Юрій Павленко заперечує, не бачить нічого дивного в тому, що росіяни використовують його в інформаційній війні з Україною. В таких же цілях Росія використовує все, що в нас відбувається. Цю справу Хорт обіцяв довести до прокуратури. Міська влада, в свою чергу, теж перевірятиме законність діяльності самопроголошеного трибуна. Завтра Великодня субота. За традицією, до цього дня українці готували крашанки та розписували яйця. Наносили на них стародавні символи добробуту та щастя. Розгадати їхній секрет часом не всім вдається. Це спробувала зробити моя колега Ірина Камуен. Щастя означає добробут і затишок. Найсильніший знак, який писався переважно червоним кольором. Для Олександра це перша писанка в житті. Він слухає поради досвідченої майстрині і тільки потім береться наносити візерунок воском та розфарбовувати. Нічого особливого тут, ніяких знаків не зображаю. Це просто душевний порив. Я від себе додаю всякі елементи, які мені подобаються. І те, що бачу, те, що фантазірую, у мене виходить в моїй роботі. Оксана Маслова на писанці малює слов'янський ламаний хрест, що захищає від темних сил. Мені подобається сама форма. Ну, я люблю зигзаги, я люблю правильні геометричні форми. І тут буду намагатися щось надати якоїсь форми цій речі. Геометрія на великодніх символах притаманна саме подільській писанці. Мистецтвознавці вважають її найбільш цікавою, кажуть, подільські візерунки пізнають з-поміж сотень інших. Циганські дороги – це вони такі геометричні, чорні
чорне тло, на якому такі зігзаги йдуть, як дороги життя, червоного кольору. Кожна писанка, як і одяг, як і рушники, має свої такі характерні особливості, якби паспорт маючи. Віск, натуральні фарби та фантазія. З них народжується унікальна писанка. Барвисті яйця для іноземців – диковинку. Габріела Оня у Вінниці вчиться на лікаря. Зізнається, українські традиції їй припали до душі. Я перший раз бачила, але дуже красиві, дуже інтересні для нас, тому що в кольорі немає отак. Автентичні малюнки на гарний врожай чи процвітання родини сучасні українці зображують все рідше, жаліються народні майстрині. Нині бажання більш прагматичні. На багатство, на щедрість, наприклад, на щастя. Тобто це не означає, що в тебе там грошей збільшиться, а просто ти станеш багатим, незалежно від того, там це матеріальне багатство чи духовне багатство. Аби весь рік жити у злагоді, українці за півтора тижня до Великодня малювали на писанках сонце, дерево та знак безкінечності. Сьогодні на майстер-класах все частіше збираються поціновувачі гламуру, прикрашають великодні яйця бісером та навіть стразами. Ірина Камоян, телеканал «Віта». Вінничани будуть з транспортом. Урочисті богослужіння в храмах розпочнуться опівночі. Цьогоріч свято Воскресіння Христового в один день відзначатимуть християни як західного, так і східного обряду. Для їхньої зручності, починаючи з опів на четверту ранку, 20 квітня, містом буде їздити громадський транспорт. Це дасть змогу усім вірянам безперешкодно дістатися з храмів до своїх домівок. Вже традиційно освячення пасок у церквах розпочнуть після вранішнього богослужіння в суботу. Воно триватиме з 10 ранку до 21 години. І своєрідний великодній подарунок зробить городянам мерія. Соборну до свята прикрасять по-особливому. Це була остання інформація випуску. Я дякую, що довіряєте нам і залишаєтесь на нашому каналі. Гарної вам Пасхи! Зустрінемось у понеділок, як завжди, о 19:00. Субота, 19 квітня, у Вінниці хмарно, йтиме дощ, місцями гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура вночі 6-11 градусів тепла, в день плюс 14, плюс 19.